Громадські активісти мають наміри і надалі боротися проти встановлення пам'ятника на площі Свободи та вже заручилися підтримкою міжнародних організацій. Відповіді на петиції стосовно відміни результатів конкурсу і про звільнення головного архітектора міста з посади, які вони отримали від влади міста, їх не влаштовують. Говорять громадські активісти і кажуть, вони надалі продовжуватимуть домагатися збереження історичного архітектурного ансамблю площі. Зокрема, ініційований процес внесення площі Свободи і Держпрому до переліку пам'ятників ЮНЕСКО і національних пам'ятників архітектури, що збереже площі віднесення змін. Питання внесення об'єкту до переліку ЮНЕСКО підтримує обласна влада. Організація DOCOMMO, яка займається зберіганням архітектурного наслідя модернізму, написала письма в адрес президента, глави обладміністрації, мера міста і міністра культури о том, що площадь Свободи знаходиться під загрозою. І її необхідно зберігати. Це дуже відома організація в архітектурній середі. Крім того, активісти сподіваються, що найближчим часом площу Свободи внесуть і до міжнародного списку нагляду за всесвітніми пам'ятками, до якого потрапляють об'єкти, які перебувають під загрозою. До того ж, найближчим часом Харків має наміри відвідати міністр культури з метою обговорення ситуації навколо площі Свободи. Нагадаємо, раніше міністру культури надіслали листа нащадки відомих харків'ян і культурні діячі міста. У цьому зверненні вони просили зупинити, так би мовити, покращення святого шедевру Майдану Свободи і не допустити встановлення на ній 80-метрової колони з ангелом. Фестивалі, благодійні заходи, школи цьогоріч у районі планують реалізувати низку проєктів для молоді. На Харківщині у 2017 році буде проведена низка заходів з патріотичного виховання молоді, розповів директор Харківського обласного центру молоді Максим Радченко. Зокрема, у серпні в Ізюмі відбудеться масштабний фестиваль «Дорога на схід». На двох сценах виступатимуть поп і рок-гурти з усієї України. В рамках заходу будуть проходити і ярмарок народних промислів, і харчовий ярмарок, і декілька локацій, і письменників, і митці. Тобто це такий масштабний захід, куди будуть приїжджати гості із міста Харкова і з інших областей України. Також у квітні у оперному театрі відбудеться благодійний фестиваль «Вартові світу», вирощені кошти від якого передадуть родинам, учасникам АТО і переселенцям. Крім того, вже стартувала реєстрація для участі у проєкті «Школа лідерства» голови облдержадміністрації, для участі в якому запрошується молодь. Проєкт складатиметься з кількох частин. Теоретична частина, де професійні бізнес-тренери навчають ораторському мистецтву, де, скажімо так, вже команда голови обласної державної адміністрації так само розповідає, яким чином відбувається їх робота, як вони взаємодіють між собою. Потім учасники школи розроблятимуть різноманітні проекти, які у разі відбору будуть втілені в життя. Зокрема, один з таких проєктів після минулорічної школи лідерства, мета якого – прищепити здоровий спосіб життя, реалізується на Харківщині і нині. Екзотичні вихованці Фельдмана екопарку допоможуть дітям стати щасливими. Проєкт «Щаслива дитина» Центру психосоціальної реабілітації розпочати минулоріч продовжує роботу з залученням нових тварин-терапевтів – черепах, папуг, кроликів та шиншил. Тож тепер групові заняття для дітей, які мають проблеми у спілкуванні, проходять в спеціальному кабінеті центру із застосуванням тестюдотерапії, авістерапії і роденціотерапії. Анімалотерапія, у тому числі за участі екзотичних тварин, успішно використовується у багатьох країнах. Анімалотерапія сама по собі – це унікальний метод, де діти взаимодействия с животными обучаются различным навыкам. И чем более разнообразный спектр этих животных, тем более развитыми становятся детки. Спілкуючись з різними тваринами, діти вчаться спілкування та таким важливим речам, як терпіння і співчуття, відповідальність, почуття обов'язку, любов і турбота про ближнього, кажуть психологи. До того ж, небагато родин нині можуть собі дозволити домашніх тварин. Тож проєкт дозволяє заповнити і цю прогалину. У проєкті «Щаслива родина», розрахованому на дітей з 7-11 років і спрямованому на те, щоб допомогти їм подолати проблеми спілкування, анімалотерапія грає ключову роль, бо дозволяє сформувати комфортну довірчу середу і розкрити дитину для емоційної взаємодії. Наразі триває набір до нових груп проєкту.